пам'ять про них. Завжди приносимо краєць хліба. Пані Наталя кладе хліб до місцевого меморіалу жертвам Голодомору. На 130-річному кладовищі села Карлівка в роки штучного голоду загиблих селян ховали, просто скидаючи у яму. Проте жодних згадок про них в Національній книзі пам'яті немає. І от бабуся, їй було 92 роки, Казанкова Ірина, вона вже не могла ходити. Я до неї прийшла, записувала її спогади. І вона каже, у нас же тут ніхто не помер з голоду, бо книжки в нас немає. Вона каже, як ніхто не помер, дитинок, це нас сім'ями вмирали. Вона оце таку інформацію. Вона почала розказати про свою сім'ю, як їздили вони десь до міста, вимінювали речі на навіть на квасолю, не на хліб, а на квасолю. Нині в живих тих, хто застав пекельні часи Голодомору, немає. Однак жителі зафільмували спогади свідків тих подій. Голод застав жителя тоді ще Крупського, Михайла Лимаренка, у 6-річному віці. Ну, навірно, рані весни, бо листями їли і клей на дереві. А там лежав, умирав. Хлопчик на власні очі бачив, як померлих від голоду односельчан, наче худобу, кидали до поховальної ями. Під'їхали до ями, отак вони стали, взяли вдвох і вкинули. Закидати не закидали, бо я підійшов подивитися, чи багато було трупів, то там уже були накидані. В момент, коли відбувались зйомки, чоловіку було вже майже 90 років, але він точно пам'ятає, де була та братська могила. Тепер на тому місці знаходиться місцевий меморіал пам'яті жертвам Голодомору. Кроками вимірювали, так представляли, де воно буде. І от до цього місця, коли дійшли, вони встромили там квіточки і сказали, так, оце приблизно це місце, де тоді була яма і куди звозили людей жертв Голодомору. Те, що ви бачите перед собою на горизонті, це стара німецька колонія Альданциг. Пані Наталя показує колишнє німецьке поселення Альданциг, яке нині входить у склад Карлівки. Під час Голодомору місцеві німці мали їжу. Переселенці із Данцигу продовжували працювати на полі, попри радянський терор. А це означає, що совєти винищували саме українців. На території німецького колгоспу смертей від голоду не було. Я не можу сказати, що це відповідає дійсності, бо в архіві документів я таких не знайшла. Ну так, за переказами, що на території Карлівки був голод і голодомор, і людей багато померло, а на території німецької не було. Старша сестра мого батька і мій батько Петро. Пані Любов показує стару світлину, яку завжди носить з собою. Жінка розказує, як вдалося вижити родині її батька. Каже, він, як і усі люди, які пережили голод, неохоче розказував про ті часи. Моя баба Ірина, мати мого батька, вона лишилася з двома малими дітьми і з бабою Хотиною. Вона вирощувала коноплі і ткала полотно. Шила сама вона сорочки. Ці відходи, що в неї вийшли від коноплі, вона мняла на ці жорна. Ходила, збирала, розривала нірки мишині, сусликові, збирала які може колоски. І це все перемелювала. Робила такі коржечки, якими кормила дітей. Під час голоду люди були геть виснажені, проте більшість з них все одно допомагала один одному. Було по-разному. Хто й ховався, а хто ділився останнім, щоб вижити. Прибігали до хати, там хтось, наприклад, чи сильно захворів, чи геть зліг, не міг з голоду. Находили останнє, що ділилися, і таким образом спасали, хоча й багато дуже вимерло. Загалом на Кіровоградщині у роки Голодомору селяни як могли чинили опір нелюдським вимогам радянського режиму, стверджує місцевий історик. Люди ховали зерно в ямах, закликали не виходити на роботу, а також намагалися комунікувати між собою і саботувати робочий процес, максимально його уповільнити. Влада чітко розуміла, що врожай 1932 року буде нижчим, ніж у 1931, однак плани свідомо було обрано вищі. Звичайно ж, для того, щоб творити політику геноциду.
за рахунок того, щоб відбирати їжу і використовувати нестачу їжі, провокувати голод для загибелі людей. Протягом 32-33 років на Кіровоградщині померла 41 тисяча людей. Це дані з актів смертності від пошукачів та істориків. Але остаточна кількість жертв голоду досі невідома. Адже в одній лише Карлівці перепис населення та документація смертей почалася лише після 44-го року. Через це дані про загиблих від голодомору жителів громади так і не зафіксували у книзі пам'яті. Тож остаточна кількість жертв штучного голоду досі залишається невідомою. Олексій Меркулов, Сергій Баранюк, Юрій Коропалов. Телевізійні новини CBN.